Добрий ранок. Я не знаю, як він вас минає музично чи не музично, але в нас вже є гості, які тісно пов'язані з музикою. Знайомтесь, Людмила Капустіна, мистецька директорка фестивалю «Давня музика» у Львові, і Богдан Швед, диригент фестивалю «Давня музика» також у Львові. Добрий ранок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Добрий ранок вам. Дуже раді вас бачити. Тут нас в студії. Ну розкажіть, вже? Цей фестиваль. Цього вікенду відбувся, так мовити, перший блок. Тепер ми очікуємо наступних вихідних, вже цієї суботи і неділі. І знову ж таки, фестиваль «Давня музика» у Львові. Що чекає на наших, на гостей фестивалю потенційних? І наскільки це давня музика? Це буде музика бароко. І приїжджає французький виконавець Жан-Крістоф Фріш. Виконуватиме французьку музику і німецьку музику барокко. Угу. В палаці Потоцьких, в дзеркальній залі палацу Потоцьких о 3-й годині. І яка програма? З котрої по котру? Це ж субота і неділя. Ні, це буде лише в неділю о 3-й годині. Так. Ще неділю це заключний блок, закриває весь фестиваль. А розкажіть взагалі про історію фестивалю, заснування в нас в місті цього. Скільки вже триває фестиваль взагалі? Це вже 17-й фестиваль, і заснував його Роман Стельмащук, і був дуже довго ідейним натхненником, його організатором 14 років. Ну і зараз, на жаль, директором є я. До нас на фестиваль приїхав гість з Швейцарії, наш земляк Богдан Швед, диригент. І це. Доповнити, якщо можна, на жаль, це прозвучало трошки здивувалося. На жаль, Люда має на увазі, що Романа просто немає серед нас, він починав це. Це так. Ви продовжуєте справу. Люда продовжує його справу, і так, це була легендарна особистість для мене, як для музиканта вже зі Швейцарії. Він надзвичайно багато робив для того, щоб у Львові пропагувалася старовинна музика, щоб вона не була елітарною, щоб вона не була, скажімо, недоступною для загальних кіл. Він це робив з великою пристрастю, з любов'ю. Навколо себе збирав музикантів, тобто навіть не то, що збирав, а, ну, скажімо, притягував. У нього була властивість, що з ним. Він був не тільки колосальним музикантом, потрясаючим музикознавцем, але в нього була така якість, на нього можна було покластися. Я говорю зараз про Львів 2004-2005 рік, коли організувати проєкт спільний, наприклад, з іншої країни Європи було практично неможливо, тому що там вони зацікавлені в договорах, які рік наперед просвічують, де в якому кафе вони будуть снідати. Наприклад, якщо приїжджає колектив на 100 чоловік, це був наш останній проєкт з ним. Ось, а тут у Романа були ситуації, коли йому автобусна фірма дзвонила за годину до забирання з аеропорту, що вони просто не приїдуть, тому що у них. Ось, і що він робив, оцей розтяжка шпагату, ви знаєте, як це відбувається, коли тут європейський якийсь джентльменська угода, на яку можна покластися. А тут рух такий просто неймовірний. Я не хочу сказати хаос, тому що в нас тоді ще робили теж потрясаючі речі. Були завжди люди, на яких можна було покластися. І Роман для мене був таким, що тут за мною швейцарці, а тут я протягую руку, я знаю, що він не залишить. І він робив неймовірні речі, такі, коли просто нереально було, спасав ситуації, проекти відбувалися. Він створив у Львові такий мікроклімат, що музиканти з Європи хотіли приїхати за власний кошт і подарувати цьому місту старовинну музику і свій досвід в цій музиці. Ось, тобто, і мені було завжди боляче, тому що його в цей час просто не оцінювали, ну, не потрібно. Нам, музикантам, не потрібно, щоб нас хвалили. Просто коли ти пробиваєш стіни і ти розумієш, що це може тут є двері, і тобі їх просто могли би відкрити, тому що це потрібно для Львова. Тобто ми через це пройшли. Останні роки вони були більш сприятливі. Тобто відкрилися і двері міської ради, пішли і підтримки, і зацікавлені. У нас була і преса-конференція на телебаченні Львівському, прямо в мерії, коли приїхало дійсно 100 швейцарців, тут раптом пішов рух, а чому, а може цікавий все-таки цей фестиваль, давайте подивимося. Ось, так що є у нас дійсно такі, знаєте, пророки, яких згадується вже пізніше, коли їх серед нас немає. Це була велика моя така потреба серця, оце один раз сказати і щодо Романа, і щодо фестивалю. Люда не, на жаль, керівник, вона продовжує цю ситуацію, цю традицію, можливо, вона це робить по-своєму, звичайно. Вона є в першу чергу дуже хороший хормейстер, дійсно.
спеціаліст у цій галузі. І коли ми збираємо проєкти швейцарсько-українські, я покладаю в руки, її руки, вибір хору, вибір студентів чи вибір професіоналів, вокалістів середового. Тому що я знаю, вона не тільки вміє підібрати хороших людей, вона вміє їх організувати і підготувати відповідно. Щоб в останні дні вийшло оце, знаєте, так як у нас зараз, у нас приїжджає хор з Цюріха частина. Буквально на протязі двох днів буде ліпитися один звук. Тобто її звук, її хору, який вона вже якийсь час веде, мій. І це все робиться за дуже швидкий час, тільки завдяки оцій довірі, порозумінню і приблизно одному думанню, напевно, в музиці. Фестиваль давньої музики. Яка є особливість фестивалю? Яка є родзинка? Ми знаємо, що це давня музика. Давня музика. Музика, наскільки давня, яка епоха зачіпається? В цьому фестивалі, 17-му, і взагалі за всі там попередні роки, яка найдавніша, можливо, музика грала? Розкажіть трохи саме. Який ексклюзив? Оце. Особливість цього року, що якраз у ньому, у цьому фестивалі, мають поєднуватися музика різних епох, починаючи від середньовіччя до 20-21 століття. І от якраз одна з перших програм, яку запропонував мені Богдан, це якраз було таке поєднання. І оцей діалог епох, він є дуже, дуже цікавим і дуже динамічним, я б сказала. І коли оця ідея прозвучала від Богдана, я подумала, а чому ні? Можна запропонувати іншим виконавцям зробити такі ж подібні концерти, і так і вийшло. Тобто в нас надзвичайно старий твір, найстаріший, це є 11 століття. Так. І він виконується зразу, як в діалозі з твором сучасним, який був написаний років 5 тому назад. Наприклад, Гільдегард фон Бінген, жінка, настоятелька монастиря в Німеччині, яка була унікальним композитором, 10 століття, перехід до 11-го, і Оля Гєйло, американський композитор норвежського походження, який написав свій твір буквально років 5 тому назад. Оце йде The Spheres, фактично по цьому і названа вся програма «Сфери». От ви кажете, 10-11 століття, це ж, ну, направду, дуже давно. Я от сижу собі і думаю, а як ви знаходите взагалі цю музику, як ви її відтворюєте? Ну, тому що я знаю, якщо там, наприклад, народна пісня, та, то там ще десь якісь бабці, прабабці, десь живуть ще на Закарпатті. Тобто ще можна там поїхати, і вони передають якось покоління в покоління. Як ви знаходите таку давню, настільки давню музику? Я думаю, що щодо давньої музики, то можу сказати скоріше Богдан. Бо якраз оцей твір Гільдегарди фон Бінген транскрибував якраз його колега. Музикознавець, знайомий. Фактично, в них в той час була інша нотація, інша система нотації. Оця п'ятилінійна нотна система, яку ми сьогодні маємо, вона тоді не існувала. Тобто інтервали, секунди, вони теж розподілялися по-іншому, але все було підстроєно під людський діапазон людського голосу. Тому що ми зараз виходимо з позиції того, що у нас є в симфонічному оркестрі інструменти, або, наприклад, фортепіано, 88 клавіш. І щоб уявити собі, загнати тих 88 звуків потенціальних в 5 лінійок, нам потрібні ключі. Ключі, переставляють, зараз це в тій октаві, тут так далі. Раніше таких не було систем, раніше були, так би мовити, лади, в яких писалося, тобто підстроювалося під тесатуру людського голосу. Людський голос не мав об'єму там 7-8 октав, як на фортепіано. Максимум 2-3 октави були варіанти в Гільдегард фон Бінген, що дуже цікаво, вона розширила діапазон до 4 октав. І дотепер існують різні здогади, як це було можливо, чи в неї була якась особлива вокальна освіта, і в монашок, якими вона, яких вона вела фактично, тому що вона була не тільки наставницею, настоятельницею, вона була там і цілителькою, в неї був свій сад трав. Розумієте, це той щасливий час в Європі, коли не було інквізиції. Коли жінка, це не було символом зла, якщо вона ще когось полікувала якимось чайочком з цього саду, її не спалювали на вогні, а вона її викликали на з'їзди там європейських делегацій королів, вона виступала і за жіночі монастирі, і за, сьогодні би ми сказали, права жінок в суспільстві, тоді не було просто цієї теми. Тоді інакші були розклади і в політиці, і в музичній культурі, і так далі. 4 октави, як це зробити, це дуже складно зрозуміти. І там була просто своя система знаків, яка пояснювала, значить, де вступає голос, переважно там був квартовий хід, ну це вже є нюанси, напевно, не вже стають такими трошки
не цікавим, я б не хотів в деталі влазити, ось, але... Дуже професійним. Щоб не бути тим дуже професійним. Ну, зараз зрозуміли. А як, ну, а ці самі рукописи, ми розуміємо, що небагато, ну, небагато їх залишилось, але взагалі от рукописи зберігаються. Де вони зберігаються? Оригінали? От. Вони зберігаються в бібліотеках. Є дуже різні джерела, є бібліотека, унікальна бібліотека в Базелі, наприклад, де я живу зараз, тому що там школа Канторум, це відома дуже школа старовинної музики, яка вже має як мінімум 100 років десь традиції, тобто вона засновувалася ще в початках, на не як мінімум, я поправляю себе, це тобто десь середина 20-го століття, ось, і має свою потрясаючу традицію, тобто вона є таким трошечки, якби, тусівка в нас називали у Львові, такою точкою зіткнення всіх таких варіатів, закоханих в старовинну музику світового масштабу, які там з'їжджаються. У мене був один друг з Італії, приїхав на в цьому з кемпінг автобусом і спав на території десь на обочині міста, тому що не мав грошей, не мав стипендії, хотів потусуватись. І він зараз став одним з музикантів Сицілія Бартолі, відома співачка. В її в цьому ансамблі їздить з нею по світу. Тобто школа Канторум така трошечки дуже така цікава тусівка. Ну інакше неможливо назвати. Ось, і там дійсно пристрасні любителі музики, які збирали старовинної музики. Це були дуже часто професіональні музиканти, які вже десь етабльовані були в якихось, там приїхав якийсь соло-трубач, наприклад, з Швеції, з одного з ведучих оркестрів, і захотів перевчитися на старовинну трубу. Ось, що з того виходить? Тусівка говорить про себе це слово, виходять групи, угрупування, нові колективи, які зараз, от я пам'ятаю, я починав жити тоді в 2002 році в Швейцарії, зараз є як мінімум 5 колективів, які виникали на базі ще тодішніх студентів школи, яких зараз бачу, вони зараз отут роз'їжджають з тим колективом. Тобто це дуже цікаво. І співпраця з Романом якраз на цьому полягала, що ми привозили їхню традицію, і ми їх доторкали з тим, що відбувалося у Львові, з львівськими залами, з львівською... неймовірним зацікавленням публіки. У нас були переповнені органний зал на всіх концертах, люди стояли в проходах. І це для мене той феномен дотепер не зрозуміло. Мені здається, Львів просто є багатошаровим, багатокультурним містом, який здатний приймати різні традиції і навіть зацікавленим в тому. Ну, чому ми зможемо переконати вже цієї неділі, 23 червня? Запросіть, будь ласка, ще раз людей, і куди саме ви приходите гостям на фестиваль давньої музики? 15-та година, Палац Потоцьких. Дзеркальна зала, так? Дзеркальна зала, так. Все, 15-та година, всіх чекаємо. Ми вам дякуємо. Дякуємо. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Зустрінемося в неділю.